коли був раптовий, тобто залповий дощ, коли за одну добу випала майже місячна норма, це було неділя, понеділок, тоді трошки не справлялося. Зараз системи працюють ідеально, очисні споруди явності працюють ідеально, все в порядку. Ми воду подаємо так, як подавали цілодобово, згідно ГОСТу, реагенти, тобто ті всі речовини, які є необхідні для приготування питної води, в нас є в достатній кількості, запасом, переживати за воду зовсім немає підстав.